антикорупційний моніторинг. Добрый день, меня зовут Остапчук Дмитрий. Я совладелец одного из четырех системных бюро кредитных историй в Украине. И наша команда, после того, как в марте прошлого года команда МЕРТА открыла данные по госзакупкам, по тендерам, поняла, что мы имеем компетенцию сделать систему, эффективную систему мониторинга государственных закупок. Эта система была сделана, и в чем заключается, собственно говоря, главное ее преимущество. Мы перенесли методы кредитного скоринга, в котором мы специалисты, на систему, систему оценки, оценки якости переможця державного тендера. То есть мы оцениваем качество победителя государственного тендера. Методология. Методология базируется на расчеты индекса ФОКС, это у нас формализованные ознаки коррупционной складовой, для каждого переможця тендера. Мы анализируем в режиме, ну, с задержкой на одни сутки полностью все тендеры, которые происходят в Украине. В сутки это сейчас порядка тысячи тендеров, порядка 500 акцептов и 500 победителей. И на основании, скажем так, тех данных, которые у нас в нашей скоринговой модели, мы вытаскиваем вот этот индекс ФОКС. А также оцениваем сопутствующие параметры. Принцип работы. Мы берем открытые данные от правительства, обрабатываем их и точно так же в виде открытых данных, годных для последующей обработки машиной, либо использования уже различными группами пользователей, отдаем их в открытый доступ. Кто является споживачами нашего сервиса? Хочу сказать, что проект этот у нас полностью социальный, он не коммерческий. Вот, поэтому мы считаем, что должны, скажем так, государственные тендеры и системы мониторинга получить максимальное распространение. Это державные органы, это громадские активисты, журналисты, расследователи, та інші системи моніторингу, которые могут быть встроены. Результат работы. Система работает с ноября месяца, и, собственно говоря, там главным результатом своей работы мы считаем то, что да, в декабре прошлого года, как раз 19 числа, система первая словила в автоматическом режиме вот этот уже сейчас широко известный кейс с киотскими деньгами, и далее уже пошло, скажем так, реагирование общественности. Следующие наши шаги, что мы хотим получить? Мы хотим получить доступ к API государственных реестров, улучшить наши алгоритмы, обязательно интерфейс пользователя, это наше слабое место, ну а также получить грантовое финансирование, поскольку сейчас весь проект финансируется за счет собственных наших средств и силами наших коллег нашего бюро. Спасибо. Если у вас это все, то тогда вопросы. Мене на певне питання теж таке трошки більше уточнююче. Тобто з того, що ви показали на слайді, ви берете інформацію звідки? Там був антимонопольний комітет? Ні, це споживачі. Ми беремо інформацію з МЕРТу. Ми беремо з МЕРТу, зовні шторг видав. Прозоро це з 1 квітня. Зараз це зовні шторг видав. З квітня закон входить в силу 1 квітня. З 1 квітня. І з 1 серпня там частково. Так, з Прозоро повна інтеграція, повне розуміння, ми працюємо з ними в спільній команді. Окей, тоді коли ви, як я можу використати цю інформацію? Так ви показуєте, як, ну не знаю, там, незаконні там, чи стерні компанії, які брали участь. Мені просто важливо, як люди потім використають цю інформацію? Це, ну ось у нас є в три кліка, ви доступаєтесь до інформації по тендерам, там за, скажімо так, за останню добу чи по виборці, то, ну,
це відкриті дані можна крутити як можна, як хочете. Це система красних пропорцій, червоних пропорцій. Це вам дає оцінку якості переможця, чи це фірма бабочка однотнівка, чи це фірма, яка там має якісь проблеми із, скажімо так, виконанням своїх зобов'язань. Це все у скорінгової моделі. Отут, от, бачите, за рахунок цього індексу ФОК. Для кожного переможця отакі, скажімо так, скорінгова модель будується, і ця система червоних пропорцій, вона видає по різним критеріям і різним признакам видає оцю. І можна ще один-два приклади цих формалізованих ознак корупційної складової там? Що ви оцінюєте? Це ну, на даний момент це п'ять таких груп, до яких критерії. Це критичні ознаки корупційної складової, ознаки можливої фіктивності підприємства, ознаки можливої неплатоспроможності юридичної особи, ознаки можливої неспроможності виконання своїх зобов'язань та ознаки негативної ділової репутації. Оце групи. Дякую. Як довго працює, в мене декілька питань. Перше, як довго працює система? Чи є якісь державні органи, які цим користуються, крім громадськості? І ваші, ну, тобто, скорінгові системи, чи опубліковано на сайті або на вашому ресурсі, як відбувається скорінг всередині? Так, повністю методики є на сайті, методологія описана. Ми вийшли на підписання двох меморандів з ДФІ та з ДФС міста Києва, з нашою громадською ініціативою, і вони виявляють дуже таку зацікавленість велику. І чи ніхто? Поки що ніхто, тому що система працює тільки 3 місяці, а це, ну, дуже інертні такі системи. Це презентації, це узгодження, скажімо так, цих меморандумів. Це, ну, але вже користуються, так, користуються великі підприємства, Укрзалізниця, зовніш... Інфорт, щось. Залізнич поставь. Дуже вам дякую за презентацію, за відповіді на питання. Дякую. Запрошуємо.